Пенсіонерка Світлана Петрова, отримуючи пенсію за квітень, вкрай здивувалась, стоючи біля банкомату. Цифра, яку вона побачила, на 306 гривень відрізнялась від звичайної. Маючи пенсію в 1200 гривень, на руки отримала трохи менше 900. В таких обставинах звернулась до пенсійного фонду. В пенсійному фонді мені сказали, що удержана юстицією в фонд государства. Енна сума. По якій причині? Там в пенсійному фонді не об'яснили. Пенсіонерка вирушила до управління юстиції. Виявляється, жінку було оштрафовано санстанцією. Причина – порушення санітарних норм в той час, коли вона працювала у продуктовому магазині. Втім, одна важлива деталь – Світлана Петрова ніколи в житті не працювала у сфері торгівлі. Незважаючи на такий факт, в управлінні юстиції повідомили, що вимагати справедливості не варто. Я попросила, щоб він мені дав копію документа, на основі якого з мене удержані ці гроші. Казав, куди б ви не обращались, ви нічого не доб'єтесь. Доказати цього невозможно. Намагаємось розібратись. У санстанції жінці повідомили, що штраф накладено не на неї, а на її повну теску. А саме, на Петрову Світлану Миколаївну, що проживає у мікрорайоні Артема. Натомість наша героїня проживає в мікрорайоні Східний. Одначе, як виявилось, юстиція використала ідентифікаційний код та паспортні дані саме цієї жінки. Результат – у людини нахабно забрали чверть пенсії. Тож ми відправились до управління юстиції. Я підняв документи, подивився, постановлення дійсно. Действительно вынесено постановление санстанции, имеется только фамилия, имя, отчество человека и адрес рождения. Ну, есть у нас такая законодательная заковырка небольшая. Мы обычно требуем указания кода ИНН в таких документах. В результаті такої законодавчої заковирки людина залишилась без суттєвої частини пенсії. Як кажуть, помилочка вийшла. Дійшло до того, що пенсіонерка звернулась до юриста і оформила скаргу. Втім, наразі в юстиції помилку визнають. У нас судебна є практика, де признаються дії государственного исполнителя в такому випадку незаконними, і нас понуждають відкривати исполнительне производство без указання повних даних от таких людей. Проте головне, що нас цікавить, як жінці повернути частину своєї законної пенсії. Маючи 41 рік стажу, колишній вчитель музики і так отримує лише 1200 гривень. Тому забрані кошти суттєво спустошили гаманець. Ну там один штраф 102 гривні, з мене удержали 306 гривень. Так, тому сказали, це три штрафи, удержані один раз. Сейчас мы проводим проверку уже предварительно с санстанцией. Мы переговорили, у них есть уточненные данные. В ближайшее время мы получим эту информацию. Я думаю, инцидент будет исчерпан. Та сума, которая уже удержана через казначейство, эту сумму можно вернуть. Отже, людину завірили, що незабаром ситуація проясниться. Крім того, попросили рахунок, на який необхідно перерахувати забрані кошти. Ну а ми нагадуємо громадянам, що у разі подібних випадків необхідно відстоювати свої права. Бо хто знає, скільки людей, маючи подібні обставини, просто опускали руки. Восторжествовала справедливість в даній ситуації. Понимаете, ми всі люди, ми можемо ошибатися, і треба навчитися признавати свої ошибки.